Мене звати Іванка Кузнецева, мені 7 років. Я малюю з самого дитинства. Я люблю малювати кицюк, бо кицьки – це мої найулюбленіші тварини. А ви знали, що коти можуть бути касирами, викладачами, футболістами, туристами, можуть бути закоханими, натхненними, заклопотаними та роздратованими, а ще? Котики можуть бути здивовані, замихрені, зосереджені, сердиті, мрійливі, веселі, шкідливі і сумні. Я підходжу до будь-кого і питаю, де мені намалювати котів. Вони кажуть, наприклад, намалюй котів боксерів. Яких боксерів? Я на боксі не була, не знаю, як намалювати їх. Там, де я не була, там я не можу, бо я не знаю, що там роблять, що там, як там все робиться, що там може бути. Що може бути у кафе, Іванка знає, тому її котики безтурботно п'ють каву з шоколадним круасаном та годують пташок. В кафе там такий столик, і там стоїть, і там сидять троє котиків. Збоку стоїть столик, там стоїть котик з багетом і годує пташку. А на тому столику стоїть морозиво надкушене. Воно трохи розсає і тому капає на підлогу. Хрипке морозиво пташка п'є, а прибиральниця витрає цю калюшку. Іванчина, вчителька образотворчого мистецтва, каже, що дівчинка дуже творча і нестандартно мислить. Вона мені приносить свої роботи, і мало того, що вона показує, вона хоче розказати про всіх героїв, кого вона там намалювала. Оце сестрички, вони граються, оце братик, він спортом займається, а цей щось там на койфі сховався. І малює вона у вигляді коміксів або мультфільмів таких от дитячих. Котячих історій Іванки вже назбиралося 23. Мама Тамара каже, що спочатку образи народжуються в уяві дівчинки, а потім середовище, атрибутика та взаємостосунки котячого світу лягають на папір. Я дивлюсь, думаю, що з моєю дитиною, а вона там щось вскочить, щось там зробить якусь позу, сяде, вскочить, зробить. Івана, що сталося? О, я тепер знаю, як вона танцює. Сідає і відтворює. Або дивлюся, думаю, може ти втомилася, що ти робиш? Вона так собі по лобі і падає. Вона має намалювати якогось там котика, який сидить там в якійсь позі, і вона це спочатку проживає сама, потім відтворює. Котячий світ Іванка зазвичай малює графічним, але часом і розмальовує його. У маленької художниці вже є одна книга «Малюнкові казки», яку видали батьки. У планах видання наступної. Це буде книжечка-розмальовка, в якій інші діти зможуть не тільки розфарбовувати іванчиних котів, але й дописувати свої котячі історії. Малесенький котку, не оби нам шкодку. Не оби нам шкодку.